Вже багато літ поспіль проходить всеукраїнський фестиваль дружин юних пожежних, який передбачає проведення його у кілька етапів. Так, у Бердичеві у будинку творчості імені Разумкова відбувся зональний етап 22-го фестивалю юних пожежників. Державна служба з надзвичайних ситуацій спільно з добровільним пожежним товариством та освітою проводить фестиваль з метою залучення молоді до вивчення правил безпеки життєдіяльності, також популяризація професії рятувальника та вивчення історії пожежно-рятувальної служби. Адже при прямому спілкуванні дітей вони можуть краще вивчити ці правила, запам'ятати, ніж просто читання в книжках якихось основних правил. Тобто це йде пряме спілкування, і діти своїм доступною мовою можуть навчити своїх же однолітків правилам безпеки. У фестивалі взяли активну участь 7 команд. Переможці районних етапів із Бердичева, Бердичівського, Андрушівського, Чуднівського, Ружинського, Любарського районів та Червонецької об'єднаної територіальної громади. Першими випало виступати команді Андрушівського району. Дуже наполегливо готувалися до виступу. У нас були тренування десь до 8 годин вечора, проходили втомлені, ще уроки робити. Ми просто дуже переживаємо, живемо цими виступами. З самого дитинства виступаємо. Дякуємо Ірині Вікторі, нашому педагогу, що вона це так вміє організовувати. Дуже вдячні. Це важливо показати всім людям, як зберегти їхнє життя, як захистити себе і куди потрібно звертатися у разі небезпеки. Ми хотіли це показати, щоб було цікаво людям на це дивитися, там з ладоньками, наприклад, з кубиками, щоб було цікаво дивитися. Бердичівський район представляли учні Маркушівської загальноосвітньої школи. У рік вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС і тему виступу обрали відповідну. Дякували рятівникам за великий життєвий подвиг в ім'я людства. 26 квітня виповняється 30 років Чорнобиля. Ми хочемо, щоб наша земля квітувала, а не було таких більш пожеж. І ми хочемо, щоб ця війна швидше закінчилася, щоб країна наша не проливалася кров'ю, і щоб люди жили мирно і спокійно. При оцінюванні команд члени журі звертали увагу на все – учнівський артистизм, дотепність, кмітливість і винахідливість, а ще змістовність та оригінальність художніх виступів юних пожежних. Честь бердичівської команди захищали учні загальноосвітньої школи номер 17. Не новачок у такій справі Світлана. Дівчина розповідає, у школі проводиться чимало заходів із безпеки життєдіяльності, на яких учні успішно засвоюють правила поведінки у надзвичайних ситуаціях. Ми регулярно стараємося проводити виховні роботи щодо безпеки пожежної. Нас такі роблять фальшиві дзвінки, що ми вибігали на вулицю, як ми можемо провести себе, щоб ми не панікували, евакуацію. Висять плани виходу зі школи. Проводить вчителька дуже багато виховних робот щодо того, що ми безпечно себе поводили, а ж діти все буває. І ми іноді проводимо в молодших класах виховні роботи, що навчаємо їх, коли у нас є вільний час. На основах здоров'я вже багато разів повторювали цю тему. І взагалі, мені здається, це має знати кожен, і тому ми сьогодні тут. Проведення 22-го обласного етапу Всеукраїнського фестивалю юних пожежних заплановано на травень. Бердичівська команда, а саме вона стала переможцею, боротиметься вже за першість у Житомирі.